Слава нації, смерть ворогам, шановне панство, рада спілкуватися з вами сьогодні і починаю, як завжди, з хвилини пам'яті нашим воїнам, вічна пам'ять всім полеглим за ці дні. Знаємо, що зараз тривають жорсткі бої на сході і півдні України, немає жодного сумніву, що московські дикуни і варвари зазнають поразки абсолютної. Звісно, що сьогодні передусім хочу згадати свого побратима Володимира Ковалева, який був депутатом Сарбірської міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Він загинув 15 квітня, обороняючи Харків. 20 квітня наша закривавлена земля прийняла його тіло. Наш основний мотив завжди був захищати свою батьківщину. Тепер до цього мотиву додалася ще глибша мотивація – знищувати ворога за кожного убитого українця, за кожного українця, що став героєм. Отже, вічна пам'ять Володі Ковалеву, який воював у Полтавській бригаді, хоч і намагався вступити до територіальної оборони місцевої, але там йому відмовляли з огляду на те, що він був батьком трьох дітей. Вічна помста ворогові за те, що передчасно йдуть від нас великі герої. Також хочу поминути і інших героїв, що входять до Свободівської Карпатської Січі, які віддали своє життя за нашу з вами незалежність і за нашу з вами соборність. А саме Лінкін Олександр Валерійович із Первомайського Ясинуватського району Донецької області загинув 16 квітня 2022 року на Харківщині. Належав до добровольчого батальйону «Карпатська Січ». Захарченко Олександр Григорович, село Майданецьке Тальнівського району Черкащина. Віддав своє життя за нашу з вами свободу 16 квітня 2022 року на Харківщині. Федорак Шах Ігор Ігорович, село Ісаків Тлумацького району, що на Івано-Франківщині. Героїчно загинув 16 квітня 2022 року на Харківщині. Вічна пам'ять тим видатним постатям нашого національного визвольного руху і вічна помста ворогам. Де ми передусім маємо поразку? Ми маємо поразку там, де спершу програв вчитель і священник. Вчитель і священник програв там, на тих теренах, які окуповані ще від 2014 року. Чому? Тому що там не було нашої мови, нашої церкви і нашої культури. Тому основний сьогоднішній посил у нашій з вами роботі – це розмова про стратегічне міністерство, і це не Міністерство оборони, це не Міністерство фінансів, це не аграрне міністерство, хоч, звісно, діяльність тих міністерств надзвичайно важлива. Це Міністерство освіти і науки. Що ми чуємо у теперішньому інформаційному просторі? Ми бачимо чітко, що ці терени України, які тимчасово окуповані, йдеться передусім про Херсонщину, про Запоріжжя і, звісно, Донеччину і Луганщину. Там дикі варвари заводять свою варварську московську культуру. Нещодавно зігнали вони і дітей у Маріуполі, і ці діти в Маріуполі мали співати московський славень, і, звісно, що до них проповідували дикою московською говіркою. І у нашій країні подекуди з притомних середовищ лунають голоси про те, що з шкільної програми треба негайно вилучити предмет російська мова і, звісно, забрати російську літературу як складник зарубіжної літератури. І яка реакція на це, зокрема, міністра освіти пана Шкарлета? Реакція така, що, мовляв, програму зарубіжної літератури в тій частині, яка містить в собі московський складник, слід переглядати. Хто цю програму буде переглядати, ми не знаємо, але якщо цю програму будуть переглядати ті, які її укладали, то нічого не зміниться.
Якщо цю програму будуть переглядати ті, які насправді злили курс історії України з всесвітньою історією, ті, які злили українську літературу із зарубіжною літературою, то ми ще більше заженемо себе у кризу. Що насправді каже Шкарлет? Шкарлет каже, що російську мову з наших шкіл ми заберемо лише тоді, якщо на це буде воля батьків. Що, мовляв, прийдуть батьки, напишуть відповідні заяви, або відповідні органи у школах, педагогічні ради, чи як вони там називаються, ухвалять рішення, що, мовляв, в тій чи тій школі російської мови більше не викладають. Що це за шлях, шановне панство? Це, знову ж таки, шлях перекладання з хворої голови на здорову, або навпаки. Чи довіряєте ви насправді тим батькам, які ведуть своїх дітей до школи? І щось там від школи вимагають? Я, чесно кажучи, не довіряю. Тому що в нас в країні обов'язково знайдуться ті, які будуть обстоювати своє дикунське право навчатися мовою ворога, мовою варвара і мовою дикуна. Тому що би мав сказати Шкарлет, як міністр освіти? Шкарлет, як міністр освіти, мав би сказати, що ми обов'язково маємо внести зміни у закон про повну середню освіту, зокрема у її 5 статтю, де зазначено у пункті 8, що в кожній школі можуть відкрити окремий клас із мовою нацменшини. І, мовляв, для того, щоб цей клас відкрили, досить того, аби батьки написали відповідну заяву. Так от, слід іти дуже простим шляхом – забрати із закону про повну середню освіту цей 8 пункт. Тобто цю диверсійну, підривну роботу проти української культури. Бо за російською мовою, за російською літературою, за російською церквою обов'язково йдуть московські танки і московські ракети. Якщо частина українського суспільства і досі ще цього не усвідомила, то ця частина українського суспільства стає для українців не меншою загрозою, ніж, звісно, сам Путін. Роблю висновок. Висновок простий і водночас сумний, що Міністерство освіти на чолі із Шкарлетом не готове до належних суспільних змін із вилучення російської мови у школі, так само, як із абсолютного вилучення складника російської літератури з предмета зарубіжна література. Але Шкарлету, мені здається, що все зрозуміло. Сигнал у суспільстві є один небезпечний. Закидують у суспільство всіляких істоток, які одягнені, наприклад, у військову форму, стоять на тлі військової атрибутики і розповідають нам про те, що, мовляв, ці дикі варвари, які убивали українців у Бучі, які блокують і вбивають українців у Маріуполі і в інших містах, вони, мовляв, не читають Пушкіна. Вони, мовляв, не читають Толстого, не читають Достоєвського, не читають Чехова. Тому не треба такі предмети забирати з шкільної програми. Мовляв, Гітлер поганий, так, але ж ми вивчаємо класиків німецької літератури. Отже, до чого провадить така позиція? Така позиція провадить до того, що ми знову будемо закидувати у голови наших дітей культуру варварів і дикунів. Бо якщо би ця література, про яку так деякі неповносправні дбають, реально заслуговувала на вивчення, то, напевно, не було би сформовано такого дикуна, який зараз прийшов на нашу з вами святу землю. Тому до всіх тих, які захищають русську літературу, зокрема Пушкіна, Лермонтова і других, я їх посилаю ніжно до праці Миколи Хвильового, яка називається «Україна чи Малоросія». І Микола Хвильовий там дав дуже добре визначення російської літератури як літератури, яка формує філософію раба і царя.
і філософію брошеного чоловіка. Це, власне, та модель, яку ми сьогодні спостерігаємо на Раші. І ось певна частина українського суспільства, зазвичай ліберального, зазвичай гнилого, зазвичай того, яке нам приніс Порошенко після Майдану, саме ці принципи і сповідує. Я дуже сподіваюся, що українське суспільство жодною мірою не допустить навіть найменшого сегменту ні московської мови, ні московської літератури, ні надалі московської церкви. Якщо ж ми це все допустимо, то ми і далі будемо народом-мішенню. Ось така історія із стратегічним міністерством, що називається Міністерство освіти і науки. А тепер про те, що прямою мірою залежить від того, як ми виховуємо наше покоління. Що сьогодні співає наша молодь? І що співає сьогодні українське суспільство? Українське суспільство співає «Славень січових стрільців, ой у лузі, червона калина похилилася». Але що ж воно співає? Чомусь українське суспільство співає лише одну строфу. Це майже та сама історія, що і з нашим славним. Лише частину. А найосновнішої строфи і в нашому славні також не співають. Тому що так узаконено у нашій Конституції. Тому що такий рівень був наших депутатів, що вони проголосували за усічений славень «Ще не вмерла Україна». А рівень таких депутатів тому, що таких депутатів обрали виборці. Так от. Не треба зараз, співаючи цю пісню обрізаною, робити ту саму помилку, яку ми зробили, заносячи «Славень, ще не вмерла Україна» в Конституцію в обрізаному вигляді. Тому дещо нам з вами все-таки треба більше знати про «Славень, ой, у лузі червона калина похилилася». Існує думка така, що автором першої строфи, яку всі співають, а далі чомусь не йдуть, є автор Степан Чернецький. Степан Чернецький – відомий поет, який належав до декадентської групи «Молода муза», потім став теоретиком українського театру, мав ліберальні погляди. От, і у виставі свого побратима з «Молодої музи» Василя Пачовського «Сонце руїни» завів у цю виставу цю першу строфу «Ой, у лузі червона калина похилилася», начебто його авторства. Сам він каже, що, мовляв, він і написав музику до цієї пісні. Насправді, музика народна, і музика взята із козацької пісні «Ой, розлилися круті бережечки». Це дуже важливо знати. Ось вона єдність козацької пісні і тої пісні, яка народилася в Галичині в часи формування першої потужної мілітарної сили, з якої потім виросла українська галицька армія, а потім ті, які служили в українській галицькій армії, народили дітей, які за 20 років пішли служити в українську повстанську армію. Так от, говорячи про Чернецького і не згадуючи насправді про автора двох наступних строф, це означає робити грубу помилку. Чому? Тому що ці наступні строфи, на мою думку, набагато важливіші, ніж перша строфа. І дозволю вам зацитувати ці строфи, аби ви спонукали ваших дітей і довколишнє суспільство не обмежуватися лише першою строфою від Чернецького на мотив пісні «Розлилися круті бережечки». Отже, марширують наші добровольці у кривавий танк визволяти братів-українців з московських кайдан. А ми тії кайдани розіб'ємо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. І друге. Друга строфа. Наступна строфа, тобто третя. Ой, у полі ярої пшениці золотистий лан розпочали наші добровольці з москалями тан. Саме так це було. І саме так є сьогодні. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. І далі, як повіє буйнесенький вітер широких степів, то прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькою славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Я думаю, шановне панство, що ми просто зобов'язані знати автора тих слів, тому що це абсолютно накладається на теперішні зденаціоналізовані
програми у школах, які запровадили міністри освіти від влади Порошенка. Я маю на увазі Квіта і Гріневич. Це були основні денаціоналізатори нашої освіти, які розчиняли українську літературу в зарубіжній і московській літературі. Так от, хто автор тих знаменитих строф, які я вам щойно процитувала, які чомусь наші співаки не виконують? А деяким я би взагалі заборонила співати цей славень, ну, на зразок такої півіці, як Могилевська, яка заявила, що після закінчення війни в Україні має бути 3 державні мови. Можливо, вона щось курила перед тим, не знаю. Так от, хто автор тих знаменитих строф? Автор тих знаменитих строф – отець Трух Григорій. Трух Григорій, який народився у лютому 1894 році на Стрийщині. Його персона знакова тим, що він брав найактивнішу участь у листопадовому зриві разом із полковником Дмитром Вітовським. Він був командантом чоти у сотні Дмитра Вітовського. А потім, коли ми програли свої національно-визвольні змагання, тимчасово, звісно, полякам, він постригся у монахи і дарував нам вже свої праці, зокрема, із історії української літературної мови. Тобто, цілком логічно, що ця людина, як спочатку військовик, а потім як священник, стала автором ось тих 3 наступних знаменитих строф нашого славня «Гею Лузі червона калина похилилася». І дуже знаково, що минуло понад 100 років, цей текст, який написав одночасно воїн і письменник, сьогодні, у час національно-визвольної війни, знову стає нашим славним. І саме на таких зразках літературної і народної творчості ми маємо виховувати наше покоління і максимально звільняти наші програми від московської літератури, тому що вона, наголошую ще раз, формує лише раба або брошеного чоловіка. Це я вам процитувала ще раз Миколу Хвильового. Отже, вічна пам'ять нашим героям, вічна помста нашим ворогам, і ми з вами лише наблизили сьогоднішнім днем нашу велику і тріумфальну перемогу.